конвоєм їх будуть доправляти. Оперуповноважений каже, що за будь-який рух буде стріляти на ураження. Якщо маєте можливість подзвонити Кості і сказати йому, щоб він йшов це і знімав, будь ласка, зробіть це, якщо мене дивляться хтось з каналу. Ми рухаємося з конвоєм. Чоловік в жовтій футболці. Оставте. Моя впереди. Скажіть, будь ласка, за що вас затримали? Я не знаю, дружка. Другая камера, другой микрофон нужен. Ага. Здесь подключен стрим на камеру? Следующий стрим.